До 12-ї години було близько 20 чоловік. І зараз ви бачите, що зараз робиться. Дуже багато роботи. Тільки за сьогодні поправили 5 гіпсів, а 10 наклали. Травматологи запевняють, що це тільки початок, адже погода за вікном сприяє травматизму людей. Але якось ще отак і дуже чоловік більш за 30 ми прийняли сьогодні, але ще якось так один за одним, то ще черги немає. Зараз люди звертаються до травмпункту часто. Медики запевняють, роботи сьогодні на цілу ніч. Рівняни кажуть, всі отримані травми через поганий стан тротуарів. На протязі 40 хвилин привезли 4-4 людей, швидка допомога з переломами рук, ніг, вагітну жінку привезли, вся рука аж синя опуша. Оце таке, що дороги не посипають наші. Такі у нас проблеми. Сама йшла, то дякувати Богу, що маршруткою під'їхала, з Горбака неможливо йти. Щоб уникнути травм, медики радять бути напоготові під час ходьби, бути більш обачними на дорозі і не поспішати. Адже в разі перелому гіпс потрібно носити не менше 3 тижнів. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.